Годжі тібетський. Це однорічні кущики, посаджені вони з черенків, таких товщиною як карандаш. Восени посаджені під зиму. Вон там видно. І от вони пішли, і з того черенка такі побіги. І вже в цьому ж році годжі плодоносить. Ну це правда, він заплодоносив восени, вже 20 вересня. Оце він такий стан на 20 вересня. Деякі ягодки поспіли, деякі вже були з'їдені. Але він плодоносить перший рік годжі тібетський. От тут рядочок черенків. У мене був посаджений рядочок черенків годжі тібетського. Черенки були слегка укорінені, тобто присипані віточки, які чуть-чуть пустили корінці. Так, якщо без корінців, не укорінені черенки, то вони не всі, буквально, ну, поганий процент проживаємості в них, як я помітив з мого невеличкого досвіду. Ну, але де пагін був товщий, де черенок був товщий, кущ значно мощніший. От вони. Плодів значно більше. Це перший урожай був вже він на 20 вересня достиг і перестиг. А такі от, така врожайність у годжі тібетського. Ягоди доволі крупні, обільні. Ну, одне слід зазначити, що це лікувальна ягода. Тобто багато хто їх пробував, а кущі ніхто не об'їдає. Жменьку максимум. Дві. Сідають, тобто вони беруться як лікувальні. Їх так і приймають. Можливо їх сушити на сушку. І от варто зазначити, цей перший урожай, він вже поспів, його можна зривати, а ці от другі урожаї, от, ну, що він цвіте вже ще й на початку вересня, тобто 1-го числа, на цих побігах із великого пагона, маленькі побіги, і тоді він цвіте і плодоносить обільно. То вони рік на рік не попадає, тобто зараз 20-те число вересня, і вже ну от-от заморозки, ну пару днів минуло, майже були заморозки, то якби він попав під заморозок, мінус 2, мінус 3, ці зелені ягодки би заморозились і не дозріли б. Тому другий урожай, або перший урожай на слабеньких побігах, черенках, він ризикований. Зато на наступний рік ці всі кущі будуть обвішані ягодами в перший урожай. Вони от на 20 вересня, на початку вересня всі будуть спілі. І можна знімати обільний урожай. А плодоношення в нього шикарне. Тобто хочу показати все-таки віточку цю ще раз. Дуже шикарне плодоношення. Все, годжі тібетського. Так що годжі тібетський. Це він посаджений з череночків.